Двоє українських рибалок потрапили в полон терористів. Чоловіків, що ловили рибу в річці Кальміус, бойовики сприйняли за диверсантів, схопили їх, вдягли мішки на голову і доправили до будівлі колишньої Донецької СБУ. На щуку хотів кинути. Тільки підняв удочку, з пулемета очередь, я упав, лег. З Буградя б'ють з тієї сторони річки, на нашу сторону. Визволяти бранців кинулися їхні родичі, та їх теж запроторили до буцегарні. Ви в Донецьку СБУ так і приїхали з цим мішком риби? Да. Ну, а куди її? Син же пішли мене на другий день мене шукати. І теж попались. А жена одна залишилась, я кажу, чуть ума не сошла. У Донецьку, розповідають рибалки, їх дві доби катували, не давали води та їжі, били, погрожували та кілька разів виводили на розстріл. Чоловіки й досі не оговталися, мають сліди побиття на тілі. З яким заданням? Хто послав? Жена послала поймати рибу. От задання все. Он мат-а-мат, ти ще можеш. І почав мені рот рвати. Пальці бере, вставляють в очі, почав очі видавлювати. Я за 60 років такої болі не відчував, як я відчував там цю боль.